Сьогодні в аптеці я купив біле вугілля, 30 таблеток. Коштує 115 гривень, це десь близько 3 доларів. Це ентеросорбент. 10 разів сильніше, ніж чорне вугілля, так чи ні? Одна таблетка містить кремнію діоксину колодійного безводного, 210 мг. Показання, як монотерапія або у комплексній терапії гострих кишкових захворювань. Сальмонельоз навіть? Діарея, екзогени. Зрозуміло. Так, зроблено в Україні, значить. Дивимось. Закрито. Тут. Ну, от воно, собственно, і біле. Інструкція. Те ж саме пише ентеросорбент. Що, будемо використовувати?